Коли потяги сходять з рейок, а янголи з неба, щоб забрати покійних. Ти і це бачиш. Коли жили землі проступають настільки, що можна відчути пульс. Коли лице Бога ти бачиш крізь маску дерев, розумієш, що ти людина. Та головне, що ти бачиш. Ще щось ворушиться під черепом, мов гаддя. На скроні тисне, мов на гілку сніг. Вири думок, хмарин, задух, безладдя, свідомо-несвідомого потік. Цей образ твій, лице твоє невчасне, твій потяг під віконням білим мчить. На край землі, де сонце вчора згасле, вже оком Люциперовим блищить. Маленький цикл називається «Українські танки». Посеред базарної площі, з очима повними сліз, стоїть і дивиться на мармурові гори телятини, худи як смерть собака. Завтра Великдень. Холодного льодяника від кашлю, поклавши під язика, наслухаю, як сюрчить за літньою кухнею так само самотня комаха. Осінній вітер дме для алкоголіків та безпритульних бабусь над скособоченим гуртожитком. На місці розкороченої ще за Горбачова ферми сидить сракою до сонця і читає комсомольську правду старезний дід. Бути б котом величезним, чорним, з довгою шерстю та хай би з короткою. З соковитим корчем у зубах перестрибнути б мені через сусідський політ, блискавкою скочити на розлогий горіх та апетитно наминаючи здобич підсміюватися з пришелепуватої сусідки. Вже й слід по мені вивітрився, а вона все ще бігає плоту до плоту з дебелою каменюкою. Дочекатись, коли сусідка відправить дітей до школи, чоловіка до роботи, сама поплентається на базар, тоді через прочинену квартирку увірватися до сусідчиної хати, розгулятися на кухні. Супки мої пазурі міцні, як сталюка, а зуби прогризуть холодильника. Уста висмокчуть з нього, мов мізки з кісток, весь ковбасний запас, що сусідці того хватило б на тиждень і нащадкам її. Лежиш собі чорною плямою на блідому даху, ліниво стежиш, як сонно чіпляється сонце за скелети антен. Про роботу не думаєш. Спиш, скільки хочеться. Глупої ночі з проквола горланиш арії, травмуючи спокій міста, спокушаючи зеленооких пухнастих красунь. Всім своїм дійством відчуваєш свободу, ситість, насолоду, повноту буття. Дякую. І наостанок вірш, який я зазвичай не читаю, але сьогодні чомусь мені спало на думку. Коротше, це не важливо. І був день. Це трапилось тоді, коли суцільний морок опустив крила на землю. І так тривало, доки не порвалася тканина темряви, і звідти не виглянула червона, як кров, око, і заблищала, як кров. І коли спав потроху морок, відкрилася чорна земля, і люди на ній. Чорні круки і чорні дерева без жодного листочка. І стояв я посеред цієї землі, як самотнє дерево. І проходили люди з виклюваними очима. Вони нічого не бачили, але йшли кудись. Ніхто з них не знав куди, але всі йшли, оминаючи самотнє дерево на шляху. І побачив я жінку на вершині найбільшої гори. Вона була прикута до власної тіні. Тінь була горою, але ніхто не бачив тіні. Всі бачили гору, над якою лиховісно сяяло око. Я бачив ту жінку, і ось її очі впали до ніг і покотилися, мов білі кульки, по дорозі обростаючи снігом і перетворюючись на лавину. Одна куля покотилася за Карпати і впала на ліси карпатські. Друга ж покотилася по Україні, як перестигла груша, підмінаючи під себе міста і села, людей і худобу, атомний вік і революції, блуд і хвороби. А над тим лиховісно сяяло
око. Потім побачив я труну в небі. Янголи хоронили Бога. І було ще поле з круками, сіла селена круків. І збирали вони з того поля не зерно пшеничне, а зіниці людські. І не хотів я дивитися більше на око, одвертався від нього. Але воно все одно ставало переді мною і боляче було від сяєва. І побачив я себе маленьким хлопчиком біля будинку свого з собачими головами у вікнах. Вони брехали на мене, що я не слухався мами, що я ловив коників у траві і саджав до склянки, де вони задихалися, що я вдарив батька, коли той кинувся п'яний. І годинник на стіні заговорив голосом мертвого друга, і кістки заворушилися в землі, і черепи замість зірок розреготалися на небі. Мила моя, єдина, коли я знову опинився в нашому садку, ти сказала, що тобі холодно. Я обійняв тебе і поцілував міцно. Тепер ми вдвох, і над нами не звисатиме те є око, але ти ще тримаєш в руках пелюстки невідомої квітки. Там був один рядочок, я його випустив. Перепрошую. Ну і наостанок. Холодна бруківка або останній день Мінотавра. Ця холодна бруківка чекає Мінотавра. Лабіринтом вулиць блукає Тезей. В руках його меч. У Тезея мета – вбити людину бика. У людини бика теж мета – бути вбитою. Мінотавр сховався в засіці. Мінотавр скрадається темними провулками. Мінотавр полює людину. Кривавий нелюд Мінотавр. З протилежної сторони міста йде Мінотавр. Сивий від давності літа, лише пруткий. Він чекає героя, який має вбити його. Щороку, тисячоліття, цілу вічність. Щороку приходить Тезей і вбиває його, Мінотавра. Під овацію публіки, підкриті дітей, під оплески жінок. І лише Бог відає, як це набридло. Мінотаврові. Він пригадав дитинство, хату над річкою і теплі долоні матері. Він пригадав юність, перший день у місті і нужду завбільшки з неба. Він пригадав армію щурів і людей, які б'ються за кусень хліба. І як він сам пився за хліб, аби не вмерти голодним. Пригадав Мінотавр, і єдина за тисячу років сльоза прокотилася з бичого ока. Тезей чекає Мінотавра. Тезей спиняється, з проквола тримаючи меча, у перечутті легкої перемоги. Мінотавр іде вулицею назустріч героєві, раптом звертає у бік і, кинувши презирливий погляд на людину, йде геть. Тезей не може збагнути, як могло таке трапитись. Адже ще за мить він уявляв собі, ось він підходить до людини бика, ось заносить над його головою меч, ось оголене лезо входить у плоть Мінотавра і його обважніле тіло падає долі. Але Мінотавр пішов, і Тезей не знає тепер, що робити. Він кидає меч і відвертається. А Мінотавр тим часом тікає. Він біжить з цього міста, по дорозі зриває огидну маску і знову стає маленьким хлопчиком, який мчить квітами і росою туди, де з маленького струмочка починається велика ріка життя, де над водою схилилась осика і над липневим цвітом гудуть бджоли, де маленького хлопчика жде мати, і простягає до нього долоні. Всім дякую.